Я спробую спочатку на загал, як я бачу, розповісти про ситуацію. Ну так, стисло. А потім ми перейдемо, кожен з людей, які тут присутні, кожен з громадських діячів, громадсько-політичних діячів, розповість свою історію про те, як відбували, які події відбувалися безпосередньо з кожною особою, які наслідки за цим, і що насправді ми про це все думаємо. Тобто, почну з причин та наслідків. Ну, ситуація в цілому, яка склалася, це не для цього, не для кого не секрет, яка склалася з нападами на та фізичними спробами фізично знищити, та вже і знищують людей, активістів, представників, активних представників суспільства, всім відомо, що вона така склалася по всій країні. Да? Це насправді шалений тиск саме системи влади на суспільство в цілому. Ну, це ми повинні всі добре усвідомлювати. Тут іншої причини немає, як на мій розсуд. В Одесі просто ця ситуація особливо кричуща. От, вона носить системний характер вже. І та кількість людей, які більш-менш відомі, які тут зібралися, вона про це теж нам всім нагадує. Скільки скоїлося різних безправних дій в Одесі, в Одеському регіоні, скоюється кожен день в відношенні людей, які менше відомі суспільству, це ніхто ніколи, мабуть, вже не порахує. В цій історії є, як я вважаю, дві сторони медалі – офіційна і неофіційна. Ми маємо Конституцію, де записано чітко, що єдиним джерелом влади в нас в країні є народ. Ну, юридично у нас парламентсько-президентська республіка, от, але насправді країну керують ЗАП, з адміністрації президента в ручному режимі. Це, я думаю, що більш-менш люди, які цікавляться щонайменш цим, вони це добре розуміють. От. А на місцях остаточно вже закріпився такий інститут, створений смотрящих. Тобто в АП безпосередньо є відповідальна людина за кожен регіон України. Ну, це, як на мій розсуд, це таке середньовіччя під штучним виглядом демократії. Регіони країни, от як в феодальні часи, вони сьогодні віддані кланам певним в обмін на політичну підтримку та брудні гроші. У нас в Одесі стратегічні державні об'єкти, які забезпечують життєздатність всього міста, мільйонного міста, я підкреслюю, мільйон в Одесі живе людей, громадян України. Ці об'єкти, такі як обленерго, облгаз, водопостачання, водовідведення, це теж по факту контролює цей той самий кримінально-олігархічний клан, який сьогодні володіє владою. Тобто сьогодні в цьому вигляді безпека міста теж знаходиться, як на мій розсуд, в серйозній небезпеці. Правоохоронна система в Одесі співпрацює та фактично лежить під кланом Галатерніка Теретроханова. Хоча, насправді, ці особи, вони виконують другорядні ролі в цьому клані. Вони просто більш-менш стали публічні. Да? Труханов – це юридично, він очолює владу в Одесі. Галантерник – тіньовий такий кардинал. Але ці люди не перші ролі виконують в цьому клані. Це ми теж повинні всі усвідомлювати. Кланом побудовано антидержавні силові структури. Керівництво, яке ми здійснюємо, ще вчорашні керівники правоохоронних органів. Це якщо це в певних колах теж досить добре відомо. Тобто створена паралельна державній владі, паралельна гілка влади, яка приватна. Саме створена. Там дуже добре платять. Там існує своя розвідка, служби спостереження, відповідні, в яких є відповідне обладнання, бойові озброєні підрозділи, виконавці, відповідне фінансування. По кількості забезпечення та боєздатності ці структури значно перевищують можливості підрозділів Нацполіції сьогодні. Просто їх більшість людей, більшість громадян не бачить. Але нам це дуже добре вже відомо. Ми маємо сьогодні в Одесі недержавну, а квазідержавну структуру управління мільйонним містом. Ми повинні це все дуже добре розуміти. Відповідальність. От за все, що відбувається сьогодні, те, що не вплинуло на наше таке повсякденне життя громадян, да, за це, але це все відбувається насправді навколо нас.
Як я вважаю, відповідальність потрібно розподіляти за це, за те, що відбувається. Це певні особи центральної влади, які мають нести відповідальність за ознаками державної зради. Це як на мій розсуд. Я вважаю, що побудована модель керівництва України та корупційного впливу на гілки влади є антидержавною, використовується всупереч державу утворюючим законом та засадам демократичного устрою. Тобто під загрозою нас державність в Одесі. Це несе пряму загрозу існування України як демократичної держави взагалі. Керівники місцевих правоохоронних органів, особисто Нацполіції та прокуратури, які повинні виконувати державні функції, повинні бути відсторонені від займаних посад. Потрібно це робити негайно, з призначенням негайного розслідування їхньої діяльності, бажано за участю міжнародних інституцій. Це так вступ емоційний. Щодо обставин нападу, я постараюся взагалі дуже стисло, тому що я не вважаю себе фізично від цього постраждалим, але певні думки маю. Тобто, як і завжди, як майже у всіх нападах на людей з активною громадянською позицією, органи, правоохоронні органи наші, одеські, щонайменш одеські, вони дуже стараються вивести це в якусь побутову площину, в якийсь збіг обставин і так далі. Так само у нас. Я хочу сказати, що нам з Грігом Кузьмою дуже сильно повезло в цей день. Тобто розраховано було, що нас ця вантажівка вдарить на коли ми вже виїдемо. Я просто трохи забарився, і ми вчасно не виїхали. Це буквально якісь миті нас відділяли. Якщо був вдарений вдар вантажівкою по автівці, нашій автівці, на ходу, скажімо так, ну, по-перше, скоріш за все, ми б загинули, а я вважаю, що так само і планувалося. А по-друге, це б не набуло такого розголосу, і це б як побутову таку справу. Тому що той же Руслан Форостяк, який як рупор розповідає суспільству, як рупор ГНП, він перший пост, який написав, в ньому було вказано, що якщо це не п'яна якась подія, да, якщо по п'яні, то там по п'яні не произошло. Тобто отак, коли нас вбивають, нас знищують, активних членів суспільства, а влада, представники певні влади, хочуть, щоб це все виглядало якісь побутові речі. Це загроза всьому суспільству і взагалі нашій державності. Тобто нам повезло, і, як на мій розсуд, це тільки підсилить нашу працю. Тобто ми будемо працювати з подвійною енергією і будемо боротися за нашу країну. Слава Україні! Героям слава! Так, давайте, у нас на зв'язку Віталій Устименко, це керівник осередку Автомайдану Одеського. Він у нас на скайпі, бо він зараз в Києві. От. Я хочу, щоб Віталій вам розказав про свої погляди на ці події. Будь ласка. Віталій, ти нас чуєш? Так, да, я вас чую. Ви мене чуєте? Добре. Так. Будь ласка, ти в ефірі. Добре. Дякую вам за запрошення до участі в цьому заході. Насправді, постійна актуалізація цього питання є важливою, але в розрізі самих нападів, і я би не хотів говорити про напад на мене, який відбувся ще в червні. Але дуже правильний фокус постановки питання щодо апеляції до центральних органів влади. Абсолютно точно ми на місцевому рівні не можемо змінити кон'юнктуру впливу оцих неформальних груп, які фактично впливають на державну політику. Регіональні групи мають досить великі повноваження на даний момент, неформальний вплив їх стільки сильний, що вони можуть впливати на державну політику. Ми це бачимо періодично. Одеська фінансово-промислова група показала свою потужність і силу вже, в принципі, достатньо. Насправді, це пов'язано із тим, наскільки недоторканими є фактичні офіційні і юридичні представники цієї фінансово-промислової групи «Галантерники Труханова», наскільки вони є недоторканими для судової системи, яка є нереформована, очевидно, наскільки вони повноправні володарі цієї території, наскільки це домовленість, яка була здійснена свого часу з центральними елітами, з центральними органами влади, вона є зараз в дії. І, звісно, в тій ситуації, коли громадський сектор є єдиним суб'єктом, який може точно боротися з цією фінансово-промисловою групою, ми є прямим фактичним моментом для них. В тій ситуації, коли Служба безпеки, коли прокуратура, коли ці
національна поліція області є, ну, як кажучи, підлеглими цій фінансово-промисловій групі, то єдиним суб'єктом залишається або незалежні, незаангажовані органи, такі як НАБУ, або громадський сектор. Я буду старатися дуже коротко, і от, відповідаючи на цей запропонований дискурс, який почав Михайло, він абсолютно правильний, чому? Тому що ми на місцевому рівні, на регіональному рівні можемо лише збережжя, але це ситуативні речі. По рівень центральний, то це виключно адвокація реформ, в тому числі адвокація виборчого законодавства. І 6 вересня це дуже важлива акція в Києві по зміні до виборчого законодавства. Це дуже важливі речі, які міняють кон'юнктуру сил, які не дозволяють впливово і потужно себе почувати регіональними рівнями. Це адвокація антикорупційної реформи, яка є дуже важливим. Ви знаєте про те, що вже фактично розпочати процес створення Вищого антикорупційного суду. І це продовження фактично цих ключових реформ, про які ми говорили ще в кінці минулого року. Без цих речей регіональний план продовжувати здійснити свій і це був мене. Я приймуються апеляції до центральних органів влади і відповідальність, і ініціатива по розслідуванню злочинів, які відбуваються в Одесі. Це тенденція глобальна, і вона починається знову ж таки з Одеси. Дуже важливо розуміти, що від того, наскільки суспільство дарує на слові схави ту чи іншу ситуацію, залежить те, чи будуть продовжувати ці речі в інших областях. Бо ці регіональні групи завжди дивляться на те, наскільки потужним є резонанс, наскільки потужним є реакція суспільства, наскільки вона активна з точки зору тиску на ті ж самі правоохоронні органи центрального рівня в тому числі. Тому важливо, щоб ініціатива проходила в центр. Якщо центр не зацікавлений в тому, щоб були якісь активні, їх ніколи не тому, щоб... Наступна теза, те, що стосується, власне, я знову ж таки, я буду старатися дуже коротко, після того, про те, що після того я опублікував інформацію про те, що з мене було офіційно знято наказ начальника поліції області. Корону з того, як правозахисників українські почали про це говорити, після того, як засоби масової інформації про це почали писати. З'ясувалося, що я це неправильно зрозумів, і виявилося, що ще 10 серпня начальник поліції розпорядився продовжити мені державну охорону, що мені повідомили тільки після того, як відбувся значний резонанс з цього приводу. Надалі повідомили те, що заходи по наданню державної охорони мені продовжують. От такі от, а не вона, такі от сюрприз від керівництва національної поліції. Ви всі сьогодні правильно поняли. Все зовсім не так. І, в общем, заходи по державної охорони. Знову ж таки, це черговий раз демонструє те, що виключно в такому ручному режимі, якомусь силою суспільної думки, суспільного резонансу, вдається деякі речі закривати за собою. Інакшим чином, я переконаний, що заходи по державної охорони з мене було б знято і далі було до. Тобто вони просто минули в руки і нанесли відповідальність за те, що функціонує. Надалі це, в принципі, було логічно очікувано. Абсолютно логічно і не очікувано це з точки зору того, що жодних результатів розслідування на даний момент немає. Абсолютно ніяких результатів розслідування по нападу на мене, який був більше, ніж 2 місяці тому. Люди, які з відкритими обличчями посеред білого дня, в присутності велетенської кількості свідків, фіксовані на відеокамери і так далі, вони абсолютно, тобто нікому не про підозру не повідомлено, ніяких версій у слідства фактично немає. Всі ті формальні процедури, які проводилися слідством, вони є, ми про них не знаємо, ми не знаємо результати експертиз. Ми з адвокатом не знаємо нічого фактично, і ми говоримо про те, що фактично слідство не ведеться. Тому от, з тих умов ми маємо насправді продовжувати свою інформацію.
спеціальності. Це остання теза, яку я би хотів сказати сьогодні. Ми вимушені продовжувати показувати силу як громадський сектор. Консолідуючи зусилля громадських організацій різних профілей, які зацікавлені в тому, щоб регіони розвивалися і місто розвивалось, захищаючи його від хаотичних забудов, від захоплення території суспільного користування, ми маємо продовжувати це робити, і це має бути реакція громадського сектору на постійний тиск і напад. Тому що очікувати реакцію на даний момент від центральних органів влади ми не можемо. Тому єдине, що в нас залишається, це продовжувати цю активну громадську діяльність. Це все, що я хотів сказати вам. Дякую за запрошення до участі в цьому заході. Дуже важливо продовжувати тримати це питання в дискурсі суспільному. І сподіваюся, що по іншим епізодам, які стосуються нападів на... По-перше, сподіваюся, що хоча в найближчим часом ці напади припиняться, але насправді громадський сектор теж має бути готовий до того, що вони будуть продовжувати. Тому що ніяких передумов до того, щоб вони припинились, у нас немає. І всю повноту відповідальності за це має нести безумовно керівництво правоохоронних органів Одеської області. Перше, хто має нести відповідальність. Тому в цьому контексті дуже правильна постановка питання і організація заходу, який матиме місце завтра, наскільки я розумію, біля головного управління Національної поліції. Одеська осередок, тобто Майдан, приєднується до мене поки що, без мене, на жаль, я не маю можливості взяти участь вже завтра в цьому заході, але ми підтримуємо цей захід і будемо присутніми. Це все, що хотів сказати. Дуже вам дякую за можливість. Дякую, Віталік. До зустрічі. Зараз слово надається Світлані Підпорі. Я хотіла немножко напомнити в двох словах. Нормально слышно, да? Вот нападение на меня произошло 24 июня прошлого года. Я хотела просто напомнить, что послужило поводом вот к этому нападению. То есть это была моя деятельность по двум объектам, которые аффилированы с Владимиром Галантерником. По ним начались такие вот незаконные строительные действия как раз вот в начале июня прошлого года. Один объект это был Гринвуд на Французском бульваре, 82, по-моему, апартаменты Гринвуд. Они тогда активно строились, и в какой-то момент там начали рыть большой котлован прямо на кромке склона. Вот так вот это выглядело. Там те журналисты, кто захотят, вот они смогут потом подойти. Я специально распечатала несколько фото. То есть, вот понимаете, вот выходные дни, праздники, и днем, и ночью ни одного как бы прораба, ни одного специалиста, вот какие-то работяги просто срывают вот этот вот склон. Вот. Потом, значит, вырыли там котлован вот 7 на 6, по-моему, метров, то есть 7 в глубину, там 6 в ширину. Вот. И потом как бы выяснилось, что они делали подпорную стену под этими своими апартаментами. То есть сначала построили апартаменты на кромке склона. Вы все знаете этот утюг, вот, который стоит между Чкаловским санаторием и Ботаническим садом. Потом как бы спохватили, что оно может завалиться, и надо вырыть подпорную стену. Все это было без документов. Вот. Все это было незаконно и опасно. И сотрудники Ботанического сада тогда подняли тревогу, и в городе, в принципе, других активистов, это были праздничные дни, мне пришлось подключиться. И выяснилось, что вот в тот же период, абсолютно в те же дни, под Чкаловским санаторием на другом объекте Галантерника, это пансионат «Зеленый берег», вы все знаете, там вилла, вот его находится, там ведутся, на мой взгляд, вот еще более опасные работы. Это были работы на водной акватории пляжа Лагуна. Вот тут тоже я распечатала, тут мелковато. На этом фото видно, что лежит извлеченный с акватории грунт, а вот тут вот просто бульдозер весь этот грунт изымает. Вот, и мне тоже пришлось подключиться достаточно активно к этому второму объекту. То есть процессы шли параллельно. Вот, остановить их было очень сложно. Грунт этот вывозился днем и ночью, и особенно ночью. Я тогда обращалась вплоть до кабинета министров на горячую линию. Я писала заявление в Государственную экологическую инспекцию по Лагуне. Вот я привела туда инспектора. Вот у меня есть эти все бумаги.
чиновники горсовета, по-моему, 6 июня провели вот какую-то инспекцию там вот, визуальную, вот, но она была рассчитана на то, что вот общественники не будут добиваться там никаких, как бы они принесли какие-то бумажки, вот, вот предположим, вот, вот это вот управление инженерной защиты дало тогда две отписки вот, по лагуне. Там было сказано, что просто-напросто надо было извлечь опасные предметы с дна акватории. Вот. Я тогда говорила там сотрудникам водолазной службы, ну и спрашивала, вот сколько там было опасных предметов вот, на акватории лагуны. Ну, он сказал, что ну, не больше там десятка. То есть вот какие-то металлоконструкции может быть вот, остаточные. Вот. А вывезено было, ну, там была вычерпана вся акватория вот до глины. Вот эти вот работы производить, ну, можно только с разрешения кабинета министров при наличии госакта на вот эту вот землю, которую, ну, естественно, никто не показал там вот, вот наличие этого госакта и так далее. Так, что я... Света, да, скажите, да, пожалуйста, да, как квалифицируется, да, вот что вам известно на сегодняшний день о, да, по группу именно нападения? Какая была квалификация, что вам говорят? Ну, значит, мое дело, вот оно как бы, оно дошло до суда. Вот у меня в руках обвинительный акт в отношении Крылова Андрея Викторовича, семикратно судимого, вот, то есть 7 раз судимый, вот человек наркозависимый. Я хотела даже его фото распечатать. Вот. И было там около 7 заседаний. Квалификация там легкая. 120, часть первая, 125. То есть нанесение легких телесных. Вот. Ну, несмотря на то, что я лечилась фактически от сотрясения мозга, но я не имела возможности тогда лечь в больницу, потому что у меня, ну, 2 детей были на руках, там, 8 и 10 лет. Я просто не могла их оставить, мне было не с кем. Вот. И поэтому как бы, вот, ну, написали, что не зафиксировали сотрясение мозга. Вот. Значит, по судебным заседаниям мне рассказывали, да? Ну, вот, суть коротко, что, ну, то есть дело дошло, как квалифицируют государство, вот так вот, то есть что это было? Это бытовое было нападение, то есть, ну, что, значит, они говорят? Вы понимаете, нападавших нашли, но квалифицировали именно как бытовое нападение, то есть вот этот вот человек, он сказал, что он меня перепутал со своей бывшей работодательницей 7-го километра, которая ему не заплатила денег. Вот. Но дело в том, что вот когда он на меня напал, вот, он, во-первых, не обратился ко мне по имени. Вот. То есть, естественно, что он был бывшую работодательницу, наверное, назвал. Как-то не предъявлял никаких претензий. Там, не отобрал у меня там сумку с деньгами, не отобрал мобильный телефон, чтобы там, ну, может быть, там компенсировать вот эти вот. И он как бы развернул меня, посмотрел мне в лицо, прежде чем меня ударить, и назвал меня как бы женщина. Вот. То есть не там Люба, там Катя, там Таня и так далее. То есть понятно, что он врет. Вот. Я, конечно, очень хотела, чтобы это заседание рассматривалось, ну, чтобы были заслушаны свидетели в суде, вот, чтобы вот этот вот человек дал показания, чтобы я могла пригласить прессу. И я добилась, в принципе, от судьи, он вынес, судья Иванов, судья Приморского суда, он вынес постановление, чтобы это дело не слушалось по укороченной процедуре, то есть я его убедила в том, что это как бы в результате моей общественной деятельности, чтобы все это как бы слушалось. Я также заявила иск о, как это, возмещение мне материального и морального вреда, что было очень большой неожиданностью вот для вот этого вот обвиняемого. Вот. И вот, когда судья вынес вот это вот постановление, слушать полностью это дело. Вот. Ну, я была очень рада, я думала, что я вас всех смогу пригласить, но буквально через день вот мне перезвонили, сказали, что судья уволился с поста. Вот. И теперь это дело должно слушаться заново, и когда, ну, Бог весть. Ну, суть в том, это то, о чем я говорил, в принципе, еще раз Светлана подтверждает мои слова. Суть заключается на самом деле в том, что власть пытается вот эту борьбу с активными членами гражданского общества перевести в бытовую плоскость. Пытается свои преступления, потому что власть соучастник этих преступлений, именно ввести вот в таком русле. Мы этого тоже им не дадим. Я скажу, здравствуйте, меня зовут Олег Михайлик, я сначала один пример.
Нападение под офисом, не взяли ни бумаги, ни портфель за $100, ни ключи от машины, ничего. И перед этим угрозы, звонки, угрозы семье. Потом расследование, большой резонанс, обращение депутата Верховной Рады, правоохранительных органов из Киева. Потом, да, это организовал один из бывших начальников Одесской городской полиции. Но никого не нашли. Очень совпадает. Только то было в 2013 году. Вот это то, что произошло со мной, это произошло при Януковиче в декабре 2013 года. И вот то, что произошло здесь с этими всеми ребятами, это одна и та же калька. И те же самые заказчики, когда ты борешься с бандой, у которой есть деньги, и которая может здесь всех купить, и которая фактически управляет этим городом. И полное безразличие киевской власти, и не то что безразличие, а нежелание что-то делать со стороны правоохранительных органов. 2 года назад, когда стал новым начальником областной полиции генерал Головин, он, наверное, многим из вас рассказывал, как он будет бороться. Мне, по крайней мере, рассказывал точно, там давал слово офицера, рассказывал, что мы тут все резонансные дела закончим, всех виновных накажем. Через 2 года ничего не поменялось. Я первый прошел через то, что прошли все вот эти люди. К сожалению, думаю, что это не все. С началом предвыборной кампании все будет значительно хуже. И к этому надо быть готовым. Если вот этот генерал, который сегодня здесь фактически выполняет приказы мафии, а это действительно мафия, это даже не строительная мафия, это криминально-олигархический клан и криминально-олигархическая банда. Они зарабатывают деньги. На пути к этому зарабатыванию они готовы избивать женщин, мужчин, убивать, похищать. Дай Бог, чтобы я ошибался. Но пока, к сожалению, не было такого. Я хожу по улицам, меня уже там тоже кто-то знает, и подходят люди и говорят, вот у нас отобрали квартиру. Другие говорят, вот избили моего ребенка, мы знаем, кто напал. Сосед, алкоголик, напал. Никто не может ничего сделать. Несколько дней назад какой-то обдолбленный дебил, потому что другого слова у меня не было, избил 7 женщин. Одна из них беременная. Он уже на воле. Его даже никто не закрыл. Потому что это никому не надо. Они зарабатывают деньги. Они зарабатывают огромные деньги. Этих проблем сегодня настолько много, что сложно оценивать ситуацию в этом городе, кроме как в состоянии дичайшей дестабилизации и в том числе с примесями межнациональной розни. Вы знаете, вчера мне звонила женщина, говорит, ты слышал, избили беременную какой-то армянин. Это что ж такое? Теперь уже все? Я говорю, ну подожди, избить мог любой. Уже перешли на национальности. До этого мы помним, какие скандалы были с блокированием офисов различными национальными группами. Но им это все равно, потому что чем больше здесь будет дестабилизации, тем легче им здесь будет зарабатывать. Мы объявили на завтра акцию перед областным управлением национальной полиции на 16 часов. Никакого отношения к политике не имеющий. И мы пригласили туда всех, кто столкнулся с беспределом полиции или с полным бездействием, когда просто продаются дела. Потому что этот человек, который сегодня управляет национальной полицией в Одесской области, не способен удержать Одессу от скатывания в преступный беспредел каких-то 90-х годов. Мы живем не в миллионном городе в центре Европы в 21 веке, а в каком-то Чикаго периода банд, бутлегеров и каких-то криминальных разборов. Поэтому я приглашаю завтра всех прийти и спросить генерала Головина, когда он начнет работать
либо когда он напишет заявление об отставке, потому что он не в состоянии здесь работать. Спасибо. Доброго дня, шановні присутні. Дякую представникам медіа, які сьогодні сюди прийшли. Тема, про яку було заявлено, надзвичайно важлива, особливо в зрізі останніх подій по всій Україні, коли напади на громадських діячів, публічних осіб відбуваються з... Ближче, так? Мікрофон. Добре. Коли напади на громадських діячів стали відбуватись частіше і стали нести ще більш загрозливу ситуацію для життя та здоров'я людей, які займаються публічною громадською діяльністю, я хотів би розповісти про стан справ щодо трьох нападів, які були організовані на мене протягом 4 місяців, період з лютого по травень місяця цього року. І стан справ сьогодні такий. По третьому нападу, внаслідок котрого один з нападників загинув, кримінальне провадження знаходиться в головному слідчому управлінні Національної поліції України в місті Києві. По першому і другому нападу, 2 дні тому, кримінальні провадження так само забрали в Києві. На мою думку, це говорить про те, що одеська поліція, по-перше, некомпетентна, по-друге, не бажає або не хоче здійснювати розслідування належним чином, щоб притягати до відповідальності винних. Станом на сьогоднішній день мені досі не надано державної охорони. Я звертався з 4 клопотаннями про її надання. По першому клопотанню я отримав відмову із формулюванням, що не вбачається загрози життю та здоров'ю. По другому клопотанню я по сьогоднішній день не отримав відповіді. По третьому і четвертому було отримано відмову. Але щодо другого клопотання, вчора моєму адвокату Євгену Стельмаху прийшла відповідь на адвокатський запит, в якій одеська поліція зазначає, що постанову про надання державної охорони Сергію Стерненку було винесено 14 травня. 14 травня – це за 10 днів до нападу на мене. При тому в кінці формулювання у відповіді на адвокатський запит наступне, що Сергій Стерненко уникає діалогу з поліцією, тому не вдалося надати йому державну охорону. Це говорить про фальсифікацію матеріалів, які стосуються кримінальних проваджень. Це говорить про те, що поліція заднім числом виписує постанови про надання державної охорони життя заходів безпеки. Тому що якщо б мені дійсно було надано державну охорону 14 травня, то я думаю, напад, який мав місце 24-го, не міг би відбутися. А якщо дійсно було прийнято таке рішення, то поліція повинна нести відповідальність за те, що після винесення постанови про забезпечення заходів безпеки, ці заходи безпеки не були вжиті. На мою думку, напади на громадських діячів по Україні носять системний характер і до них можуть бути задіяні, а багато в яких випадках і дійсно мають пряму причетність, представники місцевих регіональних політичних еліт та місцевих правоохоронних органів. Правоохоронні органи виступають доволі важливим елементом в ланці цього злочинного угрупування, яке організовує напади на громадських діячів. І співпрацює з можливими організаторами, на моє переконання, у 2 формах – в пасивній формі та в активній. В пасивній формі співпраця полягає у неналежному розслідуванні, у всіх діях, які мають на меті не притягнути до відповідальності нападників. Тобто це злочин, який називається службова бездіяльність. В активній формі вона може полягати в наданні інформації про місце проживання осіб, про майно, яке може бути зареєстровано на цих осіб. Подібні факти мали місце 1 травня цього року, коли одеським нацгвардійцям було роздано орієнтування з всіма персональними даними на ряд одеських активістів, вони опинились у вільному доступі. Активна форма співпраці з злочинними групами також може проявлятися в оперативному супроводі, тобто у виявленні, де може перебувати потенційна жертва нападу і передачі інформації зловмисникам. Про це також може свідчити факт того, що нещодавно на моєму автомобілі було вилучено 2 GPS-трекери, котрі, на моє переконання, могли бути встановлені тільки співробітниками правоохоронних органів. І це точно відбувалось не в рамках якогось кримінального провадження. Якщо найближчим часом органи центральної влади не звернуть уваги на те, що відбувається в регіонах, на те, що намагаються знищити фактично активний прошарок українського суспільства,
нас можуть чекати дуже трагічні події. Я зараз кажу не тільки про громадський сектор, а в цілому про Україну як про державу. Те, що відбувається сьогодні, може бути і планом російських спецслужб по дестабілізації ситуації на півдні та на сході України. Регіони, які є найбільш слабкими в плані протистояння російській агресії. І навіть генеральний прокурор Юрій Луценко цю версію озвучував і її підтверджував. Якщо ми не побачимо реальних дій після цих гучних заяв з боку правоохоронних органів, якщо ми не побачимо затримань організаторів і, що саме головне, замовників нападів, то тоді ми повинні розуміти, що і органи центральної влади можуть мати причетність до тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні. Дякую. Добрий день, товариство. Хочу зазначити, що всі спікери, які знаходяться от зараз тут, вони всі, ці люди, виступали проти конкретних чиновників, проти конкретних людей в Одесі. Тобто з'ясувати коло зацікавлених осіб, які могли скоїти ці напади, тобто замовити ці напади, не так важко. І, в принципі, це звучать чотири прізвища. Це Голандерник, Труханов і люди, які на них працюють, це Жученко і Головін. Я коротко викладу суть справи, що відбувається зараз по нападу на мене. Восени того року на мене був скоєний напад. Відеофіксація зафіксувала три людини, які приймали участь. В результаті цього нападу втрата свідомості, рвані рани голови, гематоми, струс мозку. Пан Головін мені озвучив, що це справа честі знайти цих людей. Але що є на сьогодні? Чи взимку у справі, ну скажімо так, це сталося випадково, я побачила дані тих людей, які скоїли напад. Тобто посередник, сума грошей, яку він заплатив виконавцю, їх всі дані, де вони проживають, прізвища їх і псевдо їх. Так от, це було ще взимку. На сьогоднішній день цих людей не допитано, навіть не допитано, не затримано і не оголошено у розшук. Взагалі ніяких процесуальних дій щодо цих осіб не проводиться. Я хочу зазначити, що юристи одностайно заявляють, що дії керівників правоохоронних органів Одеської області підпадають під конкретну статтю Карного кодексу України. Вони підготували мені довідку, я просто тут зараз знаходяться спікери, які, в принципі, не юристи, але хочу це озвучити, щоб було розуміння, що ці люди також є членами злочинної організації. Стаття 256 – сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності. Маленька ремарка, що винний по цій статті укриття їх злочинної діяльності служить продовженню їх злочинної діяльності, і він розуміє, що цим він сприяє цій діяльності, а отже усвідомлює суспільно небезпечний характер своїх діянь. Він розуміє, що його діяння призводять до того, що продовжується злочинна діяльність цієї організації, а тим самим і заподіюється шкода громадській безпеці. Усвідомлює неминучих таких наслідків, і він їх бажає або байдуже ставиться до них. Тобто керівник ГУНП Одеської області і головний прокурор Одеської області Жученко свідомо вчинають такі дії і є члени злочинної організації, яка скоює напади на громадських діячів в Одесі. Наразі ніхто не спростовує, а дійсно підтверджують і Жученко, і Головін, і їх так званий помічник Форостяк, що відомі особи, які на мене напали, але проходить місяць за місяцем і нічого не відбувається. Тобто є на лице є спеціальний саботаж і покриття злочинців. Ще хочу зазначити, я не розумію, трошки я звертаюся до представників ЗМІ,
щодо цієї особи, пан Форостяк, чому ЗМІ звертаються до нього за коментарями по кожній резонансній справі. Ця людина не уповноважена надавати коментарі офіційні від поліції. Для цього існує прес-служба. І часто буває так, що він надає коментар, який потім зовсім різниця з тим, що заявляють вже керівники правоохоронних органів. Тому повинна робити ця прес-служба. Але ми розуміємо, навіщо це робиться. Йому дають дозвіл для цього, щоб він, знаєте, кинув меседж, який не відповідає дійсності, інформаційно розігнав, потім перепощують вже зі сторінок інтернет-сторінок різних видань, перепощують вже по всій Україні. А потім, якщо щось вже в них в результаті воно не стикується, вони скажуть, так почекайте, він не офіційна особа, він не має права, ну, сказав та й сказав, але воно не так, якщо воно вилізе наружу. Тому я дуже прошу при таким ЗМІ не звертатися до цієї людини за коментарями. Дякую. Я перепрошую, дуже коротке доповнення. Справа в тому, що перша особа, яка несе відповідальність за скоєння замахів, нападів на громадських діячів на території Одеської області, це керівник Головного управління Національної поліції Одеської області Дмитро Головін. Він мав би бути напряму зацікавлений в тому, щоб такі ситуації не повторялись. Тому що, якщо відбувається напад на громадського діяча, перші претензії висловлюються саме йому. Тиск суспільства йде саме на Головіна. Але ми бачимо, що ані проводяться розслідування, взагалі практично не затримуються ні виконавці, ні організатори, ні інші співучасники, ні замовники злочинів. Злочини не розкриваються і особам з надзвичайним скрипом надається державна охорона або не надається взагалі. Відповідно, з цього можна зробити висновок, що або начальник поліції Одеської області некомпетентний і не розуміє, що його бездіяльність призводить до рецидивів таких злочинів, тобто до їх повторення, або він усвідомлює, що невжиття відповідних заходів для попередження злочинів у майбутньому призведе до трагічних наслідків і свідомо, дійсно, можливо, бажає їх настання. Дякую. Хочу зазначити ще таку деталь. От мені відомі прізвища і всі дані нападників. По закону я не маю права їх оприлюднювати, і на цьому вони мені ще й це говорять, тобто правоохоронці, що ви не маєте права це робити, це протизаконно. Але хочу зазначити, що ці прізвища я розіслала всім друзям, і всі про це знають, хто є ці люди. Розумієте? Нас поставили в такі рамки, що ніби ми не можемо деякі речі говорити, і вони цим користуються. Вони цим користуються, тобто тримаючи нас якось у такому заручнику, в такому зависимому стані. Юрій Дьяченко, глава Дім'альянса в Одесі. Я, мабуть, нове щось не скажу, тому що я теж той чоловік, на якого насправді вже навіть 5 разів нападали, вже були в тому числі і угрози. По этому поводу были неоднократные заявления в полицию, кроме всего прочего, были возбуждены дела, был надзор прокуратуры. Прокуратура, естественно, мне очень часто и очень много отписывалась, в том числе и относительно того, что неправомерно закрывались уголовные дела, обязывали заново вести процессуальные действия, но в итоге все равно действия ни к чему абсолютно не провели. Я вот даже вот только по одному эпизоду, допустим, когда в городском совете меня выносили, и это было зафиксировано камерами. Ну, выносили, это так условно сказано, на самом деле, ну, понятное дело, что наносили телесные травмы и удаляли меня из заседания, из зала заседания городского совета. При этом, при всем, каким-то загадочным образом пропала видеозапись, причем можно было бы ее изъять раньше, чем какой-то вирус загадочный съел эти видео, как мне потом в итоге пояснили. Так же само менялись следователи, которые ведут это дело. Я напоминаю, что это только одно дело из нескольких на самом деле. Заявление по поводу, в принципе, угроз, и где я описал все события, которые происходили со мной, связанные с общественно-политической деятельностью. Я имею в виду, когда нападали, когда угрожали, и что я постараюсь за свою жизнь. Вообще это заявление тоже где-то потерялось на самом деле. Вот именно вот конкретно касательно этого случая следователи менялись,
заново опять вызывали меня на допрос. И при этом при всем вызывали даже специально, когда, допустим, какое-то важное заседание, на котором я должен был присутствовать. Оно вот меня вызвали чуть раньше, потом потянули, подержали для того, чтобы условно я не попал на заседание в городском совете. То есть, по большому счету, действия полиции можно просто расценивать как покрывательство, в данном случае действий... Госбиопратима. Да-да-да, Труханова, Голандерника и бандитов, которые, по сути, на нас нападают. Потому что мы прекрасно понимаем, что они боятся. Они боятся не просто общественных активистов, в том числе они боятся гласности. И именно поэтому они регулярно, фактически, используют методы давления на общественных активистов и в действительности не заинтересованы в том, чтобы дела касательно нападений, касательно угроз, касательно покушений непосредственно на жизнь, чтобы эти дела не, ну, на жизнь общественных активистов, чтобы эти дела не расследовались. Поэтому обращаться в полицию, мы уже это, например, делали 2 месяца тому назад, мы пикетировали областное управление полиции относительно того, чтобы в действительности, во-первых, да, не только Форостяк, а вообще даже не Форостяк, а официально непосредственно Головин выступал перед гражданами и отчитывался, и чтобы это было официальное лицо, чтобы дела эти все в действительности велись должным образом и велся должным образом надзор прокуратуры. Понятное дело, что пришла по поводу этого всего лишь отписка, что мы там работаем в рамках условного законодательства, и вот, грубо говоря, не мешайте. Опять, насколько я помню, в начале буквально этого месяца была подобная акция под управлением главным полиции касательно, опять же, нападения активистов. И я так понимаю, что вот элементарное обращение к полиции в законном русле просто относительно того, чтобы они выполняли свои обязанности так, как их требует и обязует закон и общество. Потому что на самом деле эти все дела это общественно важные и, ну, имеют ценность, потому что нападение все-таки на активистов для общества, то, ну, нет по большому счету смысла с ними вести диалог. Поэтому я считаю, что правда Головин, начальник областной полиции, правда областной прокурор главный, они должны нести ответственность по всей строгости закона за покрытие, фактически, в данном случае, всех преступлений относительно гражданского общества, даже, скажем, в общем, не только относительно гражданских активистов. Потому что в данном случае гражданские активисты защищают интересы общества. Мы должны понимать, что когда мы присутствуем, допустим, на тех или иных заседаниях, мы стараемся по возможности предотвратить те или иные коррупционные схемы. В том числе мы и в этом плане очень часто можем одерживать победу. И понятное дело, что эти люди, которые в данный момент держат город, и у которых в данный момент на попечении фактически находится и главный начальник полиции, и главный начальник прокуратуры, они просто... Во-первых, терпят большие убытки, во-вторых, заинтересованы в том, чтобы мы, как гражданские активисты, не выполняли в дальнейшем свои функции, свою деятельность. Поэтому я, во-первых, призываю граждан быть более активными, как всегда, интересоваться тем, что происходит у нас в городе, защищать на самом деле людей, которые защищают ваши права, и защищают в том числе там городской бюджет и так далее, борются с коррупцией. А во-вторых, я призываю прийти, вот я напоминаю, Олег говорил, что завтра будет акция, прийти под 16 часов Беланокс, под главное управление полиции, с той целью, чтобы заявить, что эти люди не должным образом выполняют свои функции. Чтобы те дела, которые не расследуются должным образом, в итоге все-таки были расследованы. И еще раз повторяюсь, это нужно выносить на всеукраинский уровень. То есть это проблема не местного характера. Такие вещи происходят везде по всей Украине. Но на самом деле, если мы будем это... на это не обращать внимания,
то просто нас всех, ну, условно, перебьют, и тут будут и дальше править те же кланы, которые были раньше. Спасибо. Григорий Козьма. Да, здравствуйте. Меня зовут Григорий Козьма. Я главный редактор журнала «Громадське слідство». В начале 2017 года я зарегистрировал засоб массовой информации журнал «Громадське слідство». За два года провел почти 20 расследований, которые касаются вывода из коммунальной собственности имущества или превышения служебных полномочий должностными лицами. В результате этих расследований многие из них стали уголовными делами в отношении этих чиновников. В начале этого года мне при случайной встрече с депутатами горсовета в Киевской области на Сакаре угрожали. Эту угрозу я посчитал незначительной и, в принципе, мало на нее обратил внимания. Всю свою деятельность я осуществляю публично, все свои расследования публикую, обсуждаю, они стали предметами многих информационных материалов. Также готов за свои расследования быть привлечен в суд и опровергать, если они окажутся необъективными. Но пока никто из субъектов моих расследований в суд не обращался. И что отличает нас от нападников или от чиновников, это то, что мы стараемся делать. Нам это стоит и времени, и денег своих. Обращаться в суд, писать заявление, тратить время на суды, не проводить время с семьей, а проводить время в судах с чиновниками, используя абсолютно законные механизмы для того, чтобы отстаивать право жить в лучшем обществе. Но мы сталкиваемся с тем, что к нам приходят и на нас наезжает грузовик, да, или нас просто бьют. Это на самом деле не то, что опасная тенденция. Тенденция это была еще в 2013 году. Сейчас это уже не тенденция, а закономерность. 2 августа этого года был очередной обычный день в моей жизни, когда я периодически заезжаю за своим другом Кузаконем, и я еле успел выскочить из грузовика, из своей машины, когда в меня въехал грузовик. Водитель скрылся на мопеде, я открыл стрельбу, не буду пересказывать эту историю. Дело в том, что после этого 3 дня меня, так сказать, в кавычках, мариновал следователь на допросах, нескончаемых допросах. 3 дня, это первые 3 дня, это самые важные для поимки по горячим следам преступников. Вместо того, чтобы ловить, устанавливать, перехватывать этих людей, мы 3 дня провели нескончаемых, прекрасных 3 дня в присутствии симпатичной следователи. Когда я анализирую информационное пространство по итогам нападений, по итогам в том числе нападения на меня, я наблюдаю такую закономерность. Полиция, ее речники, официальные, неофициальные, масс-медиа, которые обслуживают вероятных нападающих на нас, толкают, так сказать, такие тезисы, что там один контрабандист, другой там еще что-то, пытаясь дискредитировать тех, которые стали объектами нападения. Так вот, я хочу уточнить, что вне зависимости от того, кто чем раньше занимался, чем занимается сейчас, какую он позицию занимает, никто не дает права ни мэру, ни его спонсорам, никому, ни президенту нападать на людей, запугивать. Тем более в случае 2 августа, когда мне говорят, что ну, ты преувеличиваешь, тебя хотели напугать. Скажите мне, пожалуйста, где, в чем разница или как определить, где заканчивается напугать, где начинается покалечил и где начинается убил. Грузовик 4-тонный, который въехал в машину, я не знаю, разница в 20 сантиметров, убил или напугал. Поэтому данный случай в интересах следствия я не могу оглашать детали, но хочу сказать однозначно, что к данному покушению готовились. И я надеюсь, что сильно этому не... Это не навредит следствию, и к следствию отношусь с критикой. Но если журналисты, осуществляющие законно свою деятельность, активисты, которые выражают свою активную гражданскую позицию, их не может защитить держава, мы сталкиваемся со следующим феноменом, что мы сами будем вынуждены себя защищать. В чем опасность этой тенденции? У меня есть 2 расследования в отношении муниципальной безопасности, которые я считаю незаконным военизированным формированием. Также я считаю незаконным военизированным формированием любое формирование, одевшее камуфляж и которое частично или полностью заменяет правоохранителей. Но если держава не в состоянии нас защитить, нас, которые действуем абсолютно законным способом,
тогда мы будем вынуждены группироваться. И я считаю, что мы обладаем достаточным умением, знаниями и талантами, чтобы стать такой же опасной группировкой для них. Но это будет неправильно. Вся наша деятельность будет сведена к нулю. Все расследования будут сведены к нулю. И из добросовестных граждан, которые заявляют о своей позиции, из журналистов, которые делают расследования, держава данной бездеятельностью, которую проявляет сейчас, толкает нас на, так сказать, привлечение на себя тех полномочий, которые мы не имеем. Я абсолютно открыто заявлял и заявляю, что отныне я буду стрелять на поражение при любом подозрительном случае в отношении меня или членов моей семьи. Также, скорее всего, я привлеку разных друзей или неравнодушных людей, у которых есть время сопровождать меня или моих членов семьи, или моих друзей в моих поездках и передвижениях. Считаю, что прошло 2 недели с момента нападения. Эта угроза, которая ехала на грузовике и скрылась на мопеде, она не локализирована, не идентифицирована и не изолирована. Где она сейчас находится и как она может проявиться, я не знаю. Поэтому в любом движении вокруг я вижу эту угрозу. Я веду это к тому, что когда на Стерненко нападали 3 раза, и бездеятельность правоохранителей привело к тому, что он был вынужден защититься так, что действия привели к гибели нападающего, то эта бездеятельность, она наблюдается во многих-многих случаях. Я не хочу нападать на случайных людей, которые неловко двинулись в мою сторону. Я призываю правоохранителей защитить и применить закон, а не оставлять место для самоуправства, для того, чтобы мы сами себя защищали. Так вот, во всей своей деятельности, более 2 лет, ни одно расследование я не делал в интересах кого-то или по заказу кого-то, или ни у кого не вымогал денег, и никого, так сказать, никому не угрожал. Делал это абсолютно законно. Поэтому те люди, которые приняли решение или сочли, что они могут навредить мне или там, покалечить меня, моих друзей, или тем более убить, я хочу сказать, что если они приняли такое решение, то они должны быть готовы к тому, что они могут столкнуться с тем, что в них будут стрелять сразу же, как только они появятся в сфере моей деятельности. Это вынужденная мера. Я ни в коем случае не собираюсь находить, убивать, вредить, создавать банды или носить незаконное оружие. Я заявляю о том, что когда держава не в состоянии нас защитить, мы вынуждены делать то, что критикуем. Категорически об этом заявляем и считаем, что право на агрессию, на насилие имеет держава, и она должна быть использована дозированно. Если нам угрожает жизнью или здоровью что-то, то мы будем вынуждены сами защищаться. Это во-первых. Во-вторых, мы наблюдаем много раз и слышим много раз аргументы о том, что следователи завалены делами, они не успевают. Мы это слышали и в официальных комментариях, и в общениях со следователями. Так вот, я бы порекомендовал исследователям, в том числе, отныне в каждом деле вставлять такую шпаргалку, на которой записывать, что правда, а что было в казивке руководства. Дело в том, что многие дела висят и не расследуются, потому что они расследуются по вказивке, то есть по вказивке руководства, которое преследует получить какой-то нужный ей результат. Череда нападений, если бы это был единичный случай или 2 случая, и не наблюдалось никакой закономерности, тогда можно было бы вести разговор о другом. Но когда мы видим абсолютную хронологию, абсолютную аудиторию людей, которые подвергаются нападению, это люди, которые выражают свой протест законно в рамках установленных процедур, суд или заяву в полицию, эти люди подвергаются опасности их жизни или жизни их семей, то мы не можем не видеть то, что это закономерность, которая, к сожалению, покрывается правоохранителями. Они заявляют, что не успевают, они заявляют, что делают все, что могут, они заявляют, что только в фильмах за 1 серию раскрывается преступление. Хорошо, нашему преступлению, но преступление в отношении нас 2 недели. Вот преступление в отношении Светланы Подпаловой, вот преступление в отношении Алины Радченко.
Почему в этих случаях нет результатов и где привлеченные к ответственности, где лица, которые исполняли, были посредниками или заказывали? После того, как на ряд журналистов были нападения, я заявлял о том, выступал с инициативой создать такой правозащитный клуб для журналистов и, в принципе, нанять юриста, который следил бы или обеспечивал бы и не давал закрывать дела по нападению в отношении журналистов. Но этот феномен уже не относится только к журналистам или только к активистам. Этот феномен уже носит массовый характер. И перечень уголовных дел, которые открыты, но не расследуются, мы их ведем, периодически взываем к СМИ, к общественности. Завтра акция протеста, которая требует отставки первых лиц правоохранительных органов города. Я присоединяюсь и полностью поддерживаю. Хочу сказать, что не знаю, каким образом может СМИ сможет поставить акцент и передать президенту то, что именно он является гарантом Конституции. Может это выражение напомнит ему о том, что за соблюдением конституционного строя, общественного порядка, кадровых решений в области отвечает именно он, именно ему делегировано это право избирателями быть гарантом любых процессов. Те процессы, которые происходят сегодня, это не процессы, это какой-то ужас. Я взываю к президенту Украины как гаранту, напомните кто-нибудь президенту, что именно он является гарантом Конституции. У кого-то есть какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте, как в общем, так и персонально, да, пожалуйста. У меня вопрос и уточнение. Первый, вы обращайтесь к кому сразу, то есть, пожалуйста. Первый вопрос вот к вам, Михаил, или к Григорию, честно, я не знаю, там, кто ответит. 10 числа комментируя нападение на вас, глава Нарбин Артем Сырник сказал, что не поступило ходатайство об обеспечении вашей безопасности, и сейчас это ходатайство рассматривается. Есть ли новости какие-то по этому? Решение не принято, ждем его со дня на день. Дело в том, что НАБУ, в принципе, ограничено в этих действиях. У них очень небольшое по численности подразделение, которое может обеспечивать такие функции. И, в принципе, такие функции им не свойственны. Мы просто обратились именно в связи с тем, что в нашей правоохранительной системе, то есть конкретно сотрудникам национальной полиции в Одесской области, мы категорично не доверяем. Именно этим обусловлено было наше обращение. Но решение не принято, не готов вам четко ответить. Я думаю, что сегодня, завтра, на днях мы поймем, скажем так, изыскали они такую возможность или нет. Да, и у меня вопрос еще к Свете. Правильно ли я понял, что после того, как вы заявили о возмещении морального и материального ущерба, судья уволился? Нет, я на предварительной стадии подала вот этот вот гражданский иск, вот, но как бы там было ряд заседаний, там кто-то не явился, кто-то заболел, потом там ходатайство и так далее, это долго бывает. И вот в тот момент, когда мы уже должны были перейти к слушаниям по сути, и судья постановил, что эти слушания будут в полном объеме и будут вызываться свидетели. Вот как раз вот после этого вот он уволился там, на следующий день, по-моему. А когда это примерно? Это было в апреле. То есть последнее заседание было 10, по-моему, апреля. И то есть назначен новый судья, да? Еще не назначен, потому что там как бы у нас же кризис с судьями, вы же знаете. Вот. И я думаю, что мое дело как бы либо похоронят, либо будут слушать вот уже как бы по укороченной процедуре, как это делается при повторных слушаниях такого рода. Вот. Единственное, что у меня осталось, это вот видео там вот нескольких заседаний, когда я сама там не приглашая журналистов, вот записывала этого красавца там на ручную камеру. Он очень возмущен был вот моим как бы иском. Вот, что это будет не 800 гривен штрафа, а, в общем-то, там совсем другая сумма. Я хочу буквально одно слово сказать. Посмотрите, как протекает процесс. Ненадлежащее расследование полиции, либо полное бездействие. Ненадлежащий надзор прокурорский за тем, как происходит расследование. Ненадлежащие
действия прокуратуры в суде, развал дела в суде. Говорят, что у нас полностью коррумпированная судебная система. Говорят, что у нас судьи принимают нужные решения, а им ничего даже делать не надо. Им надо принять решение по тем подготовленным документам, которые к ним приходят из следствия, из прокуратуры. И, извините за выражение, поток хлам, который им доходит до суда, им действительно ничего не надо принимать. Все разваливается уже на уровне проведения досудебного расследования, на уровне следствия. Даже если что-то там происходит. В большей части не происходит вообще ничего. Пожалуйста, еще вопросы. Задавайте вопросы, потому что, ну, может быть, действительно какие-то интересные вопросы есть, более уточняющие, не знаю, пожалуйста. Ви знаєте, зараз події настільки швидкоплинні, що ми просто не встигаємо вже та справа, то вже про неї, скажімо так, винуватці начебто і забули. Ми про це не забули. Так, там 125-те легкі тілесні із лічної неприязні. Тобто людина вдарила в обличчя, група осіб на Думській площаді просто били людей, вот, а 125-я стаття. Так що... Акцентировать внимание, наверное, что и квалификация очень часто подбирается такая, что самая, по большому счету, легкая. Я вам ще цікаво скажу, вот моя справа, квалификація статті грабеж. Зараз, вот просто, вони написали грабеж. Жодного підтвердження у справі немає цього. Вони просто, знаєте, роблять круглі очі, що Жученко, що Головін. Ну, да, і все. Просто нахабно роблять грабеж. Потім в суді, звісно, це не підтверджується, тому що немає. Це треба цілу справу сфальшувати, якісь свідки, якісь докази, що це був грабеж. А це було замовний напад. Там всі є свідки доказів. Там поліцейський схопив нападника, і той йому підтвердив, сказав слова, вона це заслужила. Тобто є ці свідчення, тобто грабеж ніяк не може бути. Мені кажуть, що після сьогоднішньої конференції я візьму замітку, і ще і грабі почнуть. А, ну так, щоб воно потім стикалося, вони повинні щось забрати. Також, так, не відказують. Так краще розваліть, насправді. Вважаємо, разом Україна, дійсно, им подвести резюме. Суть вот нашего сегодняшнего зібрання на самом деле в том, чтобы было понятно, что это уже не просто тенденция, что именно таким образом власть борется с эволюцией гражданского общества. Я считаю, что мы часть этой эволюции и борется именно с активными членами гражданского общества, потому что именно от нас, этой системе власти, я подчеркиваю, системе, существует угроза. Существует угроза потери вот этих коррупционных потоков, вот этой коррумпированной власти, вот этой системе координат, которую они для себя построили. Поэтому я думаю, что чем ближе будут выборы, события эти будут нарастать, насилие будет нарастать в отношении людей, которые занимают активную гражданскую позицию и не покупаются, потому что они готовы всегда покупать всех подряд. Многих, к сожалению, действительно так, со многими так и поступили. Я призываю всех быть самим собой, быть честными, быть совестливыми, бороться за нашу Украину. И завтра приглашаю всех одесситов, гостей города, прийти под ГУНП и высказать свою гражданскую позицию. В 4 часа под ГУНП Одесской области. Это очень важно. Общество и граждане должны вести себя активно. Если мы хотим другую Украину, видим ее цивилизованной, другой страной, в которой комфортно жить, мы должны за это бороться. За нас это не сделает никто. Большое спасибо всем за внимание и слава Украине. Да, пожалуйста. Пожалуйста. Смотрите, просто мы общались и с прокурором области, без прессы общались, потому что идет следствие, и с чинником ГУНП.
Дело в том, что мы не можем озвучивать довольно много вещей, потому что мы подписывали соответствующие документы. Я же говорю, это нас ставит в определенные рамки. Мы не можем озвучивать то, что нам на сегодняшний день уже известно. Могу констатировать две вещи, что на словах нам подтверждают, что это целая организованная, подчеркиваю, операция, которая была направлена действительно на убийство. Они обещали в течение недели дать пресс-конференцию, мы просили раньше, потому что, понимаете, чем дальше затягивается процесс, тем, во-первых, это... Позиция это как-то уходит, вот это происшествие уходит на второй, третий план, у нас развиваются события постоянно, в том числе и вот в таком негативном русле. И оно как-то замазывается, понимаете, властью, то есть затягивается, замазывается. И кроме этого, очень много дезинформации есть, опять-таки, сама власть, представители определенных кланов пытаются перевести это как со многими людьми, которые пострадали, со многими гражданско-политическими действиями. Переводится все в бытовую плоскость. Вот такое их нежелание. Опять-таки, для того, чтобы избежать ответственности. Я говорю еще раз представителям власти. Во-первых, все понесут соответствующую ответственность. Это обязательно. Никуда вы не денетесь, и бежать вам некуда. Да, про квалификацию. Переквалифицировано. Значит, так как Михаил является членом политрады политической партии, это является керівним органом партии и относится к категории керівників, то преступление в отношении керівника или члена керівного органа партии является преступлением, которое попадает под подследственность Службы безопасности Украины. И действительно было ходатайство о переквалификации дела и о передаче ее в расследование Следственного управления СБУ. Пока эти ходатайства все в работе, а о результате их рассмотрения мы не знаем. Будет, я думаю, что на днях тоже известно. Вот пока так обстоит дело. Оперативность такая относительная очень у наших обществ. Убивают за секунду, если это нужно, да, то есть события все развиваются в секунду, мы видим несколько недель, то есть оперативности никакой, по крайней мере, я не наблюдаю. И желания особого действительно по-настоящему расследовать все эти дела, как мы понимаем, которым уже есть дела, которым по несколько лет. Ситуация не изменилась, вот она находится в этой же плоскости. Спасибо. Всем спасибо.